За минулий рік на Вінниччині майже на 20% зріс рівень злочинності. Загальнодержавний показник піднявся на 15%. Фахівці пояснюють це зниженням межі, з якої порушується кримінальна справа. За підсумками роботи прокуратури Вінницької області у 2010 році у порівнянні з 2009 спостерігається зменшення умисних тяжких злочинів, грабіжів та розбійних нападів. Виявлено 104 факти хабарництва. На ринку молока викрито діяльність 4 посередників, які невиправдано занижували для селян закупівельні ціни. Завдяки втручанню прокуратури області заборгованість із виплати зарплати зменшилась з 27 до 21 мільйона гривень. 90% злочинів – це злочини про крадіжки. І, звичайно, нас турбує, що в цьому блоці, що стосується росту злочинності, найбільше нас турбує, що це рецидивна злочинність зросла. Двічі зросла. Зросла в нас злочинність групова, злочинність підліткова і злочинність в нетверезому стані. Це такий блок в цілому, який нас турбує. Але, кажу, є пояснення з одного боку, те пояснення, що зменшилась межа, коли порушується кримінальна справа, нижча, це перша. І друга, я вважаю, позитивна сьогодні в нас є тенденція і напрацювання те, що максимально реєструються всі злочини.